Що дорожче, дах над головою чи життя? Таке питання постало перед 4 десятками родин у Запоріжжі. Вони живуть на останньому поверсі багатоповерхівки, яка за 80 років не бачила жодного капітального ремонту. Дах будинку руками обвалюється на голову мешканцям, але чиновники до благань людей байдужі. Заснути у власній квартирі пані Тамарі більше не до снаги. Два дні тому вночі на ліжко жінки зі стелі упала штукатурка. Я думала, що я валюся. Я не могла подумати, що так мог упасть потолок на мене. Коли біжить Лена, коли услышала все, я кричить: «Мамочка, ти жива? Мамочка, ти жива?» А я нічого, я під цією шкурою нічого не можу їй сказати. І вона смотрить на мене і кричить: «Мама, ти жива?» З-під завалів пані Тамару витягнула донька, налякану, але цілу. Я соскочила, нічого не смотрела, вискочила і побігала к ній в спальні. І минут 10 я бігала, я не знала, що зі мною робиться. Ну, третій день на це запала. Узимку 2015-му в сусідньому під'їзді стався такий же обвал. Провалля і досі зяє у стелі покинутої оселі. Голова ОСББ згадує, мешканці саме робили ремонт, а комунальники лагодили дах. Аж раптом частина перекриття з тріском рухнула. Ремонт був приостановлений криші, дом признався аварійним. І роботи були приостановлені, працівники пішли. І більше ми в 2015 році не бачили ніяких движень в сторону ремонту нашої криші. Відтоді мешканці багатоповерхівки ходять до мерії та житлового управління як на роботу. Але будинок тільки ще більше руйнується. Ось пішли. От. Ну, якщо вірити. У міськраді тільки розводять руками. Кажуть, наразі узгоджують документи та шукають підрядників. Обіцяють усе полагодити до кінця літа. На даний момент проєкт готов. Тобто буде виконуватися капітальний ремонт криші і чердачного перекриття над всім домом. Тобто гроші для цього є. Роботи будуть починатися після того, як пройдуть всі тендерні процедури. Жителям аварійного будинку чиновники радять сподіватися на краще і чекати. Однак визнають, нагального капремонту у Запоріжжі вимагає майже кожен житловий будинок. Новобудову у місті можна перерахувати на пальцях. Наталка Савченко, Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, телеканал «Інтер».